Днями Хуське Рокосово сколихнула трагедія. Молода жінка та її 15-річна донька отруїлися чадним газом у власному будинку. За попередніми даними, нещасний випадок стався внаслідок обігріву приміщення побутовою газовою плитою. Однак, як вдалося з'ясувати М-студіо, причиною смерті господарів став камін, який опалювали дровами. Яка з версій правильна, з'ясує слідство. А от жінку і дівчинку рідним не повернути. Оговтатися від такої трагедії в сім'ї не можуть. Сусіди також небагатослідні. Однак саме вони першими виявили потерпілих. Ви їх знайшли, а як ви зайшли в будинок? Я зламав двері, я. І вже вони були мертвими? Не буду я нічого говорити. Як буде замовити, я не хочу, бо потім все на мене вбило. У поліції вдалося дізнатися трохи більше. Тут розповіли, що констатували смерть матері і доньки на місці. За вказаним фактом Хуським відділом поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією, передбаченою пунктом 1 та пунктом 2 частини 2 статті 115, тобто Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство з відповідною відміткою природна смерть. Слідчий каже, що медики по приїзді вже нічого вдіяти не могли. Жінку знайшли біля вхідних дверей, а дівчинку – на кухні. Інших осіб у будинку не було. На даний момент слідчим відділом розглядається декілька версій. Одна з основних версій – це нещасний випадок внаслідок отруєння оксидом вуглецю, що підтверджують попередні висновки судово-медичного розслідування. За словами очевидців, мати встигла сама зателефонувати сусідам і покликати на допомогу, коли почула, як задихається її донька. Загиблих односельчани характеризують з хорошої сторони і висловлюють співчуття їх родині.